9 на годинниках. Далі у випуску актуальні новини станом на цей час. У студії Тетяна Буть, вітаю вас. Троє військових загинули минулої доби на сході. В штабі АТО зафіксували 14 обстрілів. Бойовики застосовували майже все наявне озброєння. Найгарячіше було на Світлодарській дозі. Українських захисників російські найманці обстрілювали з важкої артилерії 152-го калібру. Зі 120-мм мінометів ворог вів вогонь біля Лебединського та Павлополя. З БМП противник гатив по позиціях сил АТО біля Гнутового. 60 нацгвардійців постраждали під час штурму Жовтневого палацу в Києві, який вчинили прихильники руху нових сил Михайла Саакашвілі. 15 силовиків ушпитали. Всі потерпілі отруїлися невідомою речовиною, яку використовували протестувальники, повідомили в поліції. Я нагадаю, напередодні симпатики Саакашвілі вийшли на мітинг і врешті почали штурмувати Жовтневий палац. Саме в цей час там відбувався концерт. У приміщенні було близько 800 людей, зокрема діти. Вийти з палацу їм вдалося лише після того, як правоохоронці звільнили будівлю від мітингарів. Було дуже багато представників прихильників Саакашвілі, які стояли навколо, і ми не могли довго зайти в Жовтневий палац. На жаль, багато діти були перелякані, да, тобто досить такі молодики були по-бойовому налаштовані. На даний момент слідчі розпочали два кримінальні провадження за статтею 15, статтею 341 Кримінального кодексу, це замах на захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Також статтею 345 Кримінального кодексу погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Всі причетні до штурму Жовтневого палацу мають відповісти. Передусім нардепи, заявила напередодні перша віцеспікер Ірина Геращенко. На своїй сторінці у Фейсбуці вона написала: депутати, які брали участь в тих подіях, мусять публічно перепросити перед суспільством і насамперед перед глядачами, яких заблокували в залі. Дії прихильників Саакашвілі отримали реакцію із боку низки дипломатів. Зокрема, посли Канади, Великобританії та США розкритикували спробу штурму під час концерту. Про це написали в Твіттері. Кажуть, захоплення і руйнування публічних будинків – це зловживання правом на мирний протест. У Кропивницькому керівники шахти подали до суду на своїх підлеглих за страйк місячної давнини. Тоді гірники вимагали підвищення зарплат. Свого домоглися, однак тепер усім страйкарям загрожує чималий штраф. Шахта Інгульська під Кропивницьким. На початку листопада після зміни бригада гірників відмовилася підніматися на поверхню. Вимагали збільшити зарплату. Їх підтримали сотні колег. На 6 тисяч прокормити сім'ю, зняти квартиру. Ну все, это же нереально. Наши требования, чтобы нам подняли сейчас заработную плату на 50% с октября месяца и на март месяц еще на 50%. После двух дней переговоров к компромиссу таки дійшли. Гірникам уже підвищили зарплату на 25% и еще на 40% обещают подняти в березні наступного року. Але через месяц после акции шахтарям массово начали надходить повестки до суду. Ми отримали ці бумаги, так сказати, акти, і було, звичайно, здивування, як так. Ми знаємо, що ми якби не винні, і якби наше керівництво виконувало ті обіцянки, які були зроблені ще з початку цього року, то б такого ж не було б. Керівництво держпідприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», до якого входить шахта Інгульська, підрахувало, страйк гірників обійшовся майже в 1,5 мільйона гривень, а тому подали позов до суду. Вимагають визнати акцію протесту незаконною, розповідає голова профспілки. Це була мирна акція протесту. Вони запугати хочуть всіх людей, щоб на подальше право голосу обичний працівник Інгульської шахти, особа підземної групи, не мав. Розглядає позов Кіровоградський районний суд. На перше судове засідання від держпідприємства з'явилися тільки юристи. Чому зараз звернулася в суд після вирішення всіх питань? Справа в тому, що в позові все описано, все розказано. Чому аж через місяць, всупереч підписаним домовленостям, керівництво подало до суду? Ми надіслали запит на підприємство. Тим часом гірники переконані, позов – це помста. І не виключають, якщо суд визнає акцію незаконною, керівництво оштрафує працівників або ж зовсім скасує розпорядження про підвищення зарплат. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.
У Києві безхатько постраждав від вибуху гранати. Чоловікові відірвало кисть. Потерпілий розповів полісменам, що знайшов вибухівку на смітнику і приніс до пункту прийому сировини. Саме там вона і здетонувала. Більше ніхто не постраждав. У Хмельницькому затримали псевдомінера. Напередодні молодик повідомив одразу про два заміновані об'єкти – школу танців та адміністрацію речового ринку. Вибухівку шукали піротехніки, надзвичайники та поліцейські зі службовими собаками. Пізніше затриманий пояснив, мав особисті образи на правоохоронців і так вирішив з ними поквитатися. Тепер чоловік може сісти за грати. Відповідальність за вказані діяння – передбачає Кримінальним кодексом України стаття 259, частина перша, і наступає санкція від 2 до 6 років позбавлення волі. У 12 областях України оголосили штормове попередження. Синоптики повідомляють про сильний дощ, сніг, ожеледь і хуртовини. Негода охопить значну частину території держави, крім західних регіонів. У Києві обмежили в'їзд вантажівок до міста, щоб ті не заважали роботі снігоприбиральної техніки. А жителі Закарпаття оговтуються від негоди. Через тривалі дощі там затопило 9 районів, проте рівень води в річках вже спадає. Наші кореспонденти побували в селі Вільхівка, яке найбільше постраждало внаслідок стихії. Дорога в селі Вільхівка нині під водою. Глибина близько 1,5 метра. Дістатися до своїх домівок люди можуть лише на човнах. Вода почала прибувати в суботу після обіду. Рятувальники човнами вивезли з підтоплених будинків 170 мешканців. Яким був рівень води, видно на стінах будинків. Зараз вже на спад пішла вода. Ночі велика вода була. Будинок Ярослава досі у воді. Меблі в мулі, на підлозі багнюка. Навряд чи сім'я зможе відсвяткувати тут Новий рік. Разом з дітьми та дружиною поки що живуть у батьків. Тепер мешканці бояться різкого похолодання, яке прогнозують найближчим часом. Така у нас була вода. Ось так вода була. 70 сантиметрів хай. Ми піднімали, що могли, але вода робить своє. Дивіться, як роздувало все то. Наша хата вже 50 років будинку, це ще дідок будував, та вона може розсипатися. Що ми будемо, де ми будемо жити з дітьми, куди ми підемо, як, де ми будемо? За даними сільського голови, у Вільхівці підтопило понад 200 подвір'їв. Жителі влаштували акцію протесту, перекрили рух на трасі Мукачево-Рогатин. Кажуть, воду потрібно відкачувати, а техніки немає. А ще вимагають побудувати нову дамбу, яка могла б стримувати річку. Ніхто нікуди не перейде, доки не прийдуть насосні, доки не будуть відкачувати воду. Там уже вода впала, а у нас у будинках вода стоїть. До протестувальників приїхав районний керівник рятувальної служби. Каже, з дамбою не допоможе, а ось техніку для відкачування води вже попросили в сусідніх районах. Визвали ми додатково ПНС-ку мощну із Хуста. На даний момент 16 рятувальників, тут 3 одиниці техніки, 6 мотопомп. Не в цьому одному місці, по цілому Вільхівці. Дорогу люди такі розблокували. Збитки від повені на Закарпатті вже починають підраховувати. В обладміністрації заявили, що рахунок йтиме на мільйони гривень. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер. На Філіппінах стихія забрала життя щонайменше 26 людей. Ще понад 20 зникли безвісти. Там через сильні зливи стався сув ґрунту. В країні вирує шторм Кайтак. 40 міст лишилися без світла і питної води. Зруйновані дороги і мости. Майже 90 тисяч мешканців покинули свої домівки. Понад 1000 квадратних кілометрів лісу випала нищівна пожежа в Каліфорнії. Сотні рятувальників борються із займанням уже майже 2 тижні. Протягом цього часу їм не вдалося взяти під контроль навіть половини вогню. Цю пожежу вже визнали 3-ю за масштабами в штаті із 1932 року. Найбільш завантажений аеропорт у світі паралізувало через збій електроенергії. Міжнародне льодовище Гартсвілл-Джексон в американському місті Атланта замерло на 11 годин. Скасували майже 1500 рейсів, пасажири застрягли в темних залах очікування. Світло зникло через пожежу, яка пошкодувала сітку електропроводів. Аеропорт відновив роботу годину тому. Понад 200 мільйонів доларів витратить США на облаштування своїх військових баз у Європі. Наступного року американці планують звести ангари для літаків та інші військово-повітряні об'єкти в Ісландії, Норвегії, а також у більшості країн Східної Європи. Це частина постійної ініціативи щодо стримування російської агресії.
Людські вежі на знак протесту зводили в Каталонії. Майстри акробатичного мистецтва приєдналися до акції на підтримку ув'язнених членів усуненого від влади каталонського уряду. Я нагадаю, кілька десятків колишніх міністрів та активістів, які виступали за відокремлення від Іспанії, затримали за звинуваченнями в закладі. Четверо обвинувачуваних нині за ґратами. Чотириметрова піца, іменний торт і повітряні кульки – так відсвяткував свій 81-й день народження папа Римський Франциск. Подарунки йому вручили дітлахи – пацієнти однієї з ватиканських клінік. День народження папи збігся зі щотижневим зверненням до вірян, тож на площі Святого Петра іменинника вітали тисячі людей, заспівали пісню і розгорнули плакати. Франциск – папа Римський, родом з Латинської Америки. Католицьку церкву очолює від 2013 року. У Брюсселі влаштували благодійний концерт і ярмарок для української малечі. Місцева діаспора збирала гроші на подарунки для дітей загиблих воїнів АТО. Більше розкажуть мої колеги. Спальний район Брюсселя. Тут в українській церкві можна і новорічні подарунки прикупити, і смачно повечеряти. Нам, звичайно, смачно. І голубці, і вареники, і борщ, і Наполеон, і медяничок, і сирник. Усе приготували організатори. Внесла свою лепту і головний натхненник свята Катерина Згадзай. Сьогодні я приготувала сама два Наполеона. Катя в Бельгії вже 12 років. До благодійності долучилася під час Євромайдану разом з об'єднанням українок Бельгії. Ми хочемо заробити гроші для подарунків на Рождество для дітей, які втратили папу або маму на війні. Торгують на ярмарку українським крамом, вишиванками, намистом. Є прикраси, які зробили українські діти-аутисти. Ось такі декоративні шпильки. Прикрасу. І ще я купила такий дзвіночок для свого колеги. Ось намисто на шиї. Ручної роботи. Сувеніри та вироби – переважно ручної роботи місцевих майстрів і художників. Народні ікони на склі, тут різдвяні ангели з деревом життя. І я такі речі готую чисто на ті ярмарки. І для бельгійців дуже люблять трохи тої екзотики. У більшості бельгійців, які прийшли на ярмарок, є родичі в Україні. Але деякі просто зазирнули, проходячи повз. Ні, нічого не знаю про Україну. Побачив, що буде концерт традиційний, а я люблю фольклор. У мене дружина українка, і я зазвичай ходжу з нею на всі заходи громади. Зима – хороший час подумати про нужденних. А ще мені дуже подобається їжа. Традиційні страви організатори продали всі. Загалом 400 вареників, 100 голубців, 10 літрів борщу і вдвічі більше глінтвейну. Завершився ярмарок концертом. Для відвідувачів лунали народні та різдвяні пісні у виконанні українського фольклорного ансамблю. За вечір організаторам вдалося зібрати понад 2 тисячі євро. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Сфирідонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Півсотні китайських пар гуртом відсвяткували шлюбну церемонію. Щоправда, не на батьківщині, а на Шрі-Ланці. Так, уряд Китаю налагоджує взаємини з острівною країною і популяризує її серед своїх громадян. Молодята спершу сфотографувалися в національних костюмах, потім уже в звичному весільному вбранні, пройшли червоною доріжкою, у декоративних наметах обмінялися каблучками і провели традиційний обряд, коли пальці наречених зв'язують мотузкою і поливають водою. Навколо світу за 42 дні. Це новий рекорд французького яхтсмена. Він найшвидше обігнув земну кулю наодинці. Які секрети успіху відважного моряка і як його зустрічали на батьківщині, дивіться в нашому наступному сюжеті. 42 дні, 16 годин, 40 хвилин і 35 секунд. Ще рік тому це були недосяжні цифри, а тепер новий рекорд навколосвітнього одиночного плавання без зупинок. Його встановив Франсуа Габар, 34-річний француз, інженер за фахом. Чесно кажучи, я такого не чекав. У мене була невелика надія побити рекорд, але я й не думав, що зроблю це з таким відривом. Габар випередив свого попередника, теж француза, на 6 днів і 10 годин. Той до своєї мрії дійшов лише з п'ятої спроби і каже, у Франсуа є чого повчитися. Те, що він зробив, для мене дуже повчально, адже подорож Франсуа була успішною з першої спроби. У нього не було за спиною невдалого досвіду. У неділю вночі Габар перетнув символічну фінішну пряму між південним узбережжям Британії і французьким островом Уессан. Цей момент зафільмував на відео для родичів та друзів. Маленька блакитна точка – це ми, червона лінія фінішу. Скоро перетнемо, ще з півхвилини.
Потім у супроводі десятків інших яхт, феєрверків і водяних фонтанів узяв курс до французького порту Брест, де на героя вже чекали сотні шанувальників. Чимало допоміг мореплавцю його надсучасний тримаран «Масив», швидкісний і оснащений найновішою технікою. До того ж, дисципліни та самоконтролю, кажуть знайомі, французові не позичати. Сам рекордсмен каже, життя моряка – це постійна боротьба з труднощами. Добре, що мені пощастило з погодою. Якби я вирішив трьома днями раніше чи пізніше, мені вже удача так не усміхалася б. Також сприятливі умови були і у Південній Атлантиці. Примхами природи Габар цікавиться з дитинства, навіть мріяв стати метеорологом. Красу океанів вважає поетичною, проте до власне спортивного плавання – байдужий. Попри це мореплавству присвятив уже 20 років. А тепер подумує про те, щоб повторити навколосвітню подорож, але вже літаком. Анна Філь, телеканал «Інтер». Від Гамбурга до Шанхая марафон завдовжки 12 тисяч кілометрів пробіг німецький банкір Кай Маркус. Чоловік розпочав забіг ще 9 місяців тому. Здолав і російські морози, і піщину бурю в Китаї. Його не зупинило навіть травма ніг. Тепер він на візку на період реабілітації. За час свого марафону бігун встиг зносити 40 пар кросівок. Якими б не були труднощі, з ними можна впоратися. Ви думаєте, що коли обидві ноги зламані, виходу немає? Мене вмовляли зупинитися. Ніхто б не засудив мене за це, адже на той момент я вже здолав понад 11 тисяч кілометрів. Але я не відступив і пробіг найдовшу дистанцію за маршрутом шовкового шляху. Свято кольору та світла. На Коста-Риці відбувся традиційний світловий фестиваль. Вулицями Сан-Хосе, столицю Коста-Рики, пропливли дракони, принцеси і інші казкові персонажі. І все це підсвічено яскравою ілюмінацією. Зазвичай на фестиваль з'їжджаються мільйони відвідувачів з різних країн. Для костариканців ця подія – символ початку новорічних свят. 200 французів-сміливців вбралися в костюми Санта-Клауса і пішли купатися в крижаній воді. Дійство відбувалося в Ніці на узбережжі Середземного моря. Долучився навіть мер міста. Купання тривало до 10 хвилин, зате святкувати продовжили на пляжі. У Ніці такі запливи – давня традиція. Вперше їх почали влаштовувати ще півстоліття тому із нагоди початку зимових свят. А от в Сумах зафіксували скупчення святих Миколаїв. Там відбувся святковий забіг. Близько сотні сумчан у новорічних капелюхах змагалися на швидкість у центральному міському парку. Наймолодшому учасникові забігу було 8 років, найстаршому – 59. Дорослі долали дистанцію 6 кілометрів, діти ж мали пробігти лише кілометр. На фініші малечу нагородили солодкими подарунками. І душі вам світлого дня, якомога більше теплих і приємних подій. Зустрінемось вже завтра. В той самий час. Бувайте здорові!